Приєднуємо до розмови Івана Федорова, міський голова Мелітополя. Пане Іване, доброго вечора. Дякую, що ви приєднуєтеся до нашого інформаційного марафону. Вітаю. Нещодавно читала ваш коментар. Ви говорили про шалену паніку в окупованій Запорізькій області. От що росіяни готують евакуацію там частини своїх, і я так розумію, що депортацію українців фактично масово вивозять. Розкажіть більше про ситуацію на сьогодні. На сьогодні ситуація виглядає наступним чином. Дійсно, ворог намагається вивести своїх колаборантів і своїх гастролетів. Біжуть самі. І сьогодні наразі йде мова не лише про ті території, 16, які вони оголосили евакуацію. Евакуація також йде і в моєму рідному місті Мелітополі. І саме таким чином. Виглядає це по-наступному. Спочатку вони проганяють білі автобуси по населених пунктах звучномовцями і пропонують всім виїхати. Звичайно ж, наші місцеві мешканці ніхто не виїжджає, а лише колаборанти біжуть. Їх вивозять по декільком напрямків. Перший напрямок – це Бердянськ та Кирилівка, і там розміщають на базах відпочинку або в дитячих лагерях, а таборах. Але ми знаємо випадки, коли, наприклад, мешканців Дніпрорудного вивозили до Ростовської області і там селили просто в наметах. Всі ми бачили з вами відео цих наметів, як це виглядає. Також відбувається цікава ситуація з безпосередньо з колаборантами поліцейськими. Ми вже знаємо підтверджені факти, не поодинокі районні відділки колабораційної окупаційної поліції, коли поліцейські закрили на замок свої районні відділки та їх змусили йти на передню лінію фронту. Тож, як ми раніше і говорили, що будуть використовувати як гарматне м'ясо колаборантів. Угу. Примусова паспортизація, так само інформація про це, що людей змушують брати російські паспорти. Ну і це подвійна мета, тобто вони визначають, хто хоче, хто проти. От. Ну і друге, громадяни Росії на території тимчасово окупованій, це там привід пояснювати війну. Чи так вірно я це розумію? Так, це було до 3 дні тому. Наразі ситуація з паспортами зовсім змінилася. Перше, вже є підтверджені факти про те, що ворог ходить по місцям проживання тих людей, які приймали участь у референдумі, та навпаки відбирає у них російські паспорти, дає їм якусь довідку і говорить, що за цією довідкою, щоб вони найближчими днями виїхали з тим тимчасово окупованої території. Тож таким чином ворог намагається якомога менше залишити свідків свого злочину, який я наразі називаю той неефективний, нелегітимний референдум. Також, що нам відомо наразі про паспорти, про те, що з тимчасово окупованого Мелітополя, з нашого адмінцентру, де знаходилась основний підрозділ міграційної служби ворога, вони також вивезли і все обладнання, і палять документи. Тож наразі припинилася примусова паспортизація, принаймні в тимчасово окупованому Мелітополі. Як ви можете пояснити, то чому так діє ворог зараз? Ну, все є очевидним. Сьогодні вони бояться міць наших збройних, героїчних збройних сил України. Вони чітко розуміють, що у наших збройних сил зовсім інші плани на тимчасово окуповану територію Запорізької області, ніж те, що ворог розказує в своїй пропаганді. Тому вони намагаються робити евакуацію, намагаються вивозити своїх колаборантів і забирати своїх гастролерів з нашої тимчасово окупованої території. До Івана Федорова знову звертаюся. Розкажіть, будь ласка, як з забезпеченням людей, українців, які живуть в окупованих містах, зокрема в Мелітополі, аптеки, продовольство, лікарні, чи мають люди доступ до цих всіх послуг? Дякую за запитання, але тепер також треба розділити навіть тимчасово окуповану Запорізьку область на дві частини. То, де вже оголошена евакуація, і ті міста, де ще не оголошена евакуація. Наприклад, якщо ми беремо Енергодар, Васильівка, Токмак, Молочанськ, це ті міста, де вже оголошена евакуація, то там наразі процвітає грабіж, мародерство, і наразі є черги як на заправних станціях, так і в магазини, так і в цілому. Очікується, що у недалекому майбутньому буде просто гуманітарна катастрофа. Що стосується безпосередньо Мелітополя, то там наразі в цілому є все і в аптеках, є все і в магазинах. Лише є цікавим той факт, що 2 дні
не працювали магазини мера. Це ті окупаційні магазини, які зайшли на площі наших мережевих супермаркетів. Вони два дні не працювали, сьогодні знову розпочали деякі працювати. Але ж в цілому в місті здебільшого придбати можна все. Також ми бачимо цікавий факт, що в чатах тих мешканців, які залишились в тимчасовій окупації, найбільшим попитом наразі користується гривня. Тож наші мешканці починають готуватися до деокупації нашого міста. Скажіть, будь ласка, от ми читаємо про те, що черги в сторону тимчасово окупованого Криму через Чонгар. Ну і також є інформація, що і сам Крим порожніє звідти через напівзруйнований кримський міст. Всі тікають. Що ви знаєте про це? Сьогодні дійсно трафік є в сторону в бік Криму. Приблизно 6-8 годин очікування для того, щоб перетнути КПП Чонгар. Ну і звичайно, що в Криму щодня бавовни, то в Криму напівпорожня. Так само напівпорожня стає і в тимчасово окупованому Мелітополі. Тож ми бачимо тенденцію. Тенденція – це гастролери і колаборанти і окупанти намагаються виїхати. Далеко не всіх випускають, когось будуть використовувати як щитовий щит, але всі намагаються виїхати. Хай їдуть. Ви сказали про евакуацію Енергодару, питання про Запорізьку АЕС. Я, до речі, прочитала, що 18 населених пунктів Енергодар евакуюють, ну, в лапках, росіяни, і що не виключена провокація. Чи дійсно аж на таке вони можуть наважитися? Я впевнений, що провокація точно можлива. Сьогодні ми вже отримуємо месенджі від наших мешканців, хто залишився, про те, що вороги по різним містам тимчасової окупації почали мінувати адміністративні будівлі та соціальні будівлі, такі як школи, дитячі садочки та інші адміністративні будівлі. І ми розуміємо чітко, що ворог почне їх підривати і буде в цьому звинувачувати, звичайно ж, українську владу. Тому ми маємо попередити наших мешканців, щоб вони якомога менше знаходились біля тих будинків і будівель, де були або наразі знаходяться російські військові. Тому що точно вони будуть робити провокації, щоб хоча б якось оправдувати свої дії. Дякую, спасибі за включення. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, так описав картину в тимчасово окупованій частині Запорізької області, зокрема в Мелітополі.